в оренди від 28 грудня 2012 року земельна ділянка знаходиться у товариства з обмеженою відповідальністю «Вижгород, міська реконструкція 1». Договір суборенди підписаний в особі директора Сідаміча Максима Олександровича. Керівник будівництва Мусієнко Денис Володимирович. А чи були, ви знаєте, конфлікти у мера з керівництвом цієї компанії? Ви можете назвати факт? Ви маєте в виду директора? Депутат Вижгородської міської ради Олександр Баланюк. А ніяких конфліктних ситуацій нам не відомо. Вижгородський міський голова ні з ким не конфліктує. Він вимагає від всіх суб'єктів господарювання, які розташовані на території Вижгородської міської ради, виконання законних норм, їх діяльності. Це все, щоб вони працювали, будували свої об'єкти виключно на підставі діючих законів України. Це вимога міського голови. Якщо ви вважаєте, що це конфлікт, то може бути. Вижгород міської конструкції не приходила і нічого не просила, тому що просить у мене по моїм посадовим обов'язкам нічого. Ще запитання, будь ласка. Назвіть, будь ласка, імена компаній, в яких останнім часом були відібрані гектари протягом двох останніх. Після того, як ми почали проводити інвентаризацію по промисловим об'єктам, виявилося, що деякі земельні ділянки є заключені договори оренди, але не зареєстровані, не здані в податкову, і від 10 чи 11 року на протязі 5 років не сплачується жодної копійки в бюджет. Тому ми виносили на сесію питання, щоб таких землекористувачів скасувати рішення і повернути землі до земель запасу. Це підприємство «Фарватер Трейд», підприємство «Особі», підприємство «Рестін», по яких було повернено до земель запасу близько 6 гектар земельної ділянки. Ще запитання, будь ласка.